Чому це важливо? Чому важливо? Ну, тому що вже бачите, яка погода. Тому бійцям дуже потрібно і підвозити і боєприпаси, і харчі. Тому це дуже важливо для нашої справи. Ближче сюди. Що там, хлопці? Що, подожди, Ігорю. Кстати, пацани писали про гелики, которые были тоже очень довольны, говорят, классно. Це дуже така потужна допомога, тому що вантажівки – це те, що зараз дуже потрібно нашим Збройним силам. І якщо ви можете подивитися, це такі вантажівки, які використовуватися можуть у будь-яких умовах, і у тому числі, якщо немає асфальтових шляхів, це вантажівки 4х4 і для транспортування як боєприпасів, так і особового складу. Військові дуже-дуже просять ці вантажівки до своїх потреб, і тому ми і надалі будемо продовжувати їх придбати. І я дуже хочу зараз звернутися до містян. Всі долучайтесь до збору коштів. Міськрада вже за кошти і містян, і благодійні кошти, і кошти наших волонтерів. Ми разом, Дніпро, територіальна громада Дніпра, передали для Збройних сил України вже понад 500, а вже майже і 600 автомобілів.